колишній чоловік Олени Безверхньої Євген Корольков подав до суду щодо ануляції заборгованості та припинення виплати аліментів. 23 жовтня відбулося підготовче судове засідання у Центральному районному суді. Ні позивач, ні його адвокат на засідання не з'явилися. Подружжя було разом 4 роки. У 2010-му розлучилися. Мають 10-річну доньку Валерію. Замечательна дочка Валерія. Ми розвелися. Чудова донька Валерія. Ми розлучилися з чоловіком, коли їй було 2 роки. Їй незабаром 11 років. У нас все добре, звичайно, але хотілося б, щоб все було по закону. Щоб моя дитина все-таки отримала те, що їй належить. По закону, тому що протягом 8 років не було ніякої допомоги з його боку. Я знаю, що там продавалися машини, продавалися дачі. Тобто ніяка сума, навіть частково, не була спрямована на погашення заборгованості. Ми зв'язалися з колишнім чоловіком Олени Євгеном Корольковим. Чоловік повідомив про готовність спілкуватися з журналістами. Обіцяв зателефонувати у середу 24 жовтня ввечері та назначити дату зустрічі. Начальник головного територіального управління юстиції Миколаївській області Роман Возняк розповів, що у випадках несплати аліментів одним з батьків слід одразу звертатися до суду та скористатися послугами адвоката. В будь-якому разі, якщо навіть сьогодні все є судовий процес, я б радив жінці все-таки скористатися правничою допомогою, щоб все-таки не одна вона сама представляла себе і свої інтереси своєї дитини в суді, а все-таки, щоб в неї був відповідний правник, адвокат, який би допоміг їй правильно вести себе в судовому процесі. І в будь-якому разі користуватися всіма засобами захисту прав дитини, які сьогодні передбачені законодавством. Інформація про боржників аліментів заноситься до єдиного реєстру боржників України. В опрацюванні Миколаївського управління юстиції нині знаходиться 17 тисяч виконавчих проваджень у напрямку стягнення заборгованості по аліментам. Статистика говорить, що за 9 місяців 2018 року було вже стягнуто майже 84 мільйони гривень. Попередня статистика 2017 року говорила нам, що за 12 місяців 2017 року державні виконавці стягнули 39 мільйонів гривень. Якщо є майно, державний виконавець не вправі, а я знаю, що воно так є, він наклав вже відповідні в реєстр відповідні арешти на рухоме і нерухоме майно. Якщо це майно є, воно знаходиться у власності боржника, то державний виконавець може приступити до процедури примусової реалізації за результатами аукціону. Відповідна сума коштів, яка була вилучена, буде направлена в рахунок погашення боргів дитини. Наступне судове засідання призначене на 16 листопада 2018 року. Світлана Кльосова, Андрій Завородній, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.